І ось настав той самий день, коли мені потрібно віддавати ту саму рідну, ніжну, трішки вередливу, горду і дуже вперту дівчинку. Сестричко моя дорога, ти сьогодні така красива. У тебе на руці обручка золота, у біле платі вдягнути красиве. І ось настав той день, коли на вишитий рушник ви стали та перед Богом присяглись по житті разом і ти вірність свою берегти. Ти уже для нього дружина, а він для тебе чоловік. І ось весільне плаття, біла фата, тепер ти дружина, хрестинко моя. Біля тебе опора міцна, одного разу ти зустріла такого, як Бодю, ти завжди хотіла. І понеслось зустрічання, і в коханні перші зізнання. Моя ж ти найкраща, моя ж ти любима, поглянь же на себе, яка ти красива. Ви мріяли про це давно. Тепер на пальці золоте кольцо. Ваші мрії дійсністю стали. Обручки вас навіки поєднали. Бодя, до тебе є декілька прохань. Дивись, мою Христю, бережи, люби, цінуй. Але так сильно не пильнуй. До мене хоч трішки пускай. Коли вона зі мною, не переживай. Я ж найкраще тобі віддаю. Таку, як Христя, я маю одну. Даруй їй море сонця і море признань. Христ, і ти його поважай. Він ж хороший хлопець, він за тобою хоч на край світ. Дорожи, люби, красиво з роботи зустрічай. Христ, і ти мені пообіцяй, що ти через пару років набереш мій номер і скажеш, Танюш, привіт. Пообіцяй, що час для мене знайдеш, бо без тебе я не зможу. Я не зумію. Христ, і дякую, що ти є і в серці, і в душі, і в моєму житті. Ти знав, я поруч, і щоб не сталося, ось моя рука. Хочу побажати нареченій мати найдорожчу шубу, жити в великій елітній квартирі і їздити на шикарному автомобілі. Але це ж повинен хтось робити. Тому бажаю нареченому навчитись подавати дружині шубу, прибирати квартиру і водити машину. Музики гучно грають, любов і щастя на усі руки. Гості щиро вам бажають. А я бажаю вам справжнього кохання. Справжнє кохання – це вино, солодке пінке, що з кожним роком стає міцнішим. Справжнє кохання – це вогонь, що не пече, а тільки розігріває. Справжнє кохання – це океан, в якому приємно тонути. І ще побажати хочу, щоб гарно склалося життя, щоб шлюб для вас був єдиний і останній. Від кохання до неба злітайте. Про цей день завжди пам'ятайте. Бережіть один одного і палко любіть. А на кінець хочу я подякувати своїм батькам за найкращу у світі сестричку. А другим батькам за найкращу у світі швагра. Батьки, ви знаєте, у вас хороші діти. Вітаю вас.